Онуці королеви Єлизавети Беатрис катастрофічно не щастить. Її весілля відкладали вже декілька разів. То через проблеми в родині, то через пандемію. Звісно, коронавірус добряче попсував усім плани. Але життя все ж таки триває. От співачка Соні Кей теж збирається заміж. І цією приємною звісткою вона поділилася із Жевел. І навіть запросила нас на примірку своєї весільної сукні. Як все було, дивіться далі. Співачка, племінниця легендарної Софії Ротару, а ще прекрасна наречена. Соня Кей от уже майже рік готується до свого розкішного весілля. Але сукні досі немає. Будемо це виправляти. Саме з журналісткою ЖВЛ Катею Король артистка обиратиме білосніжне вбрання. Боже, капець. Я не можу. Що ти зі мною робиш? І саме з нами поділиться усіма подробицями майбутнього свята. Де та коли буде гулянка? Скільки вона коштуватиме? Та хто за це платитиме? Бюджет весілля максимум – це 100 тисяч доларів. А також через яку трагедію свято опинилось на межі зриву? Ексклюзив. Далі. Ми з тобою зустрілися напередодні такого хвилюючого моменту дуже в твоєму житті. Капець. Сукні ще немає обручок. Ми не готові в плані того, що ще нічого не купила. Соня, мабуть, як справжня дівчина, вагалася і роздумувала до останнього. Це при тому, що коханий із освідченням тягнути не став і подарував їй діамантову обручку ще торік після усього 5 місяців знайомства. Освідчувався при батьках співачки у її рідних Чернівцях. Я ніколи раніше не знайомила своїх колишніх зі своїми батьками. Ніколи, тому що я вважала, що, мабуть, вони були негідні. Хоча до цього в Соні були серйозні стосунки. Коли вона навчалася у Британії, зустрічалася 2 роки з італійцем. Він був старший за мене, і в нього був свій бізнес. Він працював і в стоматології, і працював дизайнером одягу. Тому це були відносини на дистанції. Я не можу сказати, що я кохала цю людину, тому що коли ми розійшлися, я нічого не відчула абсолютно. Інша справа – нинішній коханий співачки. Люблячий і турботливий. Коли Соня зламала одразу 2 руки у Барселоні, коли каталася на самокаті, хлопець буквально не відходив від неї. З того моменту я зрозуміла, що я на все життя знаю, що ця людина мені завжди прийде на допомогу і буде опорою на всі 100%. Перевірка була. Так, так, дуже велика перевірка була. Цікаво, що і під час освідчення у Соні руки ще були у гіпсі. Стає на одне коліно, а коли в тебе руки зламані, в тебе пальчики вже як сосисочки, тому вони опухші були. Я не знаю, як ми натягнули ту обручку, але якось ми це зробили, слава Богу, ура, нам це вдалося. А ще Соні досі майстерно вдається ховати хлопця, якому вона відповіла так. Краще своє щастя берегти, нікому не показувати. Ти не показуєш, тому що ти боїшся? Я що? Дуже боюсь. Навіть дуже було багато хейтерів, коли я виклала фотку з обручкою і з його спиною. Нам вважали багато негативу. А що писали? Ну, наприклад, писали «Бажаємо вам щастя, як у бомжів». Подивимося, наскільки це вас вистачить. Та деякими подробицями співачка все ж ділиться. Скільки йому років? Він на 3 роки мене молодший. Молодший? Так. Я як Алла Пугачова, знаєш. Ні, ну там різниця більша. Ну, це я так образно говорю. До речі, мій тато теж молодший моєї мами на 3 роки. А ще наречений Соні професійний хокеїст. Його ім'я добре відоме у спортивних колах. Він грає за збірну України. Я дуже пишаюся цим. Я знайшла собі найкращого. І, звісно, вона мріє про найкраще весілля. Вперше ЖВЛ Соня Кей зізнається, що свято буде 7 червня.
в одному з найдорожчих закладів Києва. Чому ви обрали дату 7 червня? 7 червня – це Свята Трійця, і день вихідний ще й в понеділок, тому все дуже класно співпало. Яким буде весілля? У нас буде кавер-група співати, буде співати Іван Наві. Хто буде ведучим вашого свята? Ведучим буде Анатолій Анатолійович і буде Марія Виноградова. А за танці відповідатимуть молдавські артисти. Вони спеціально прилетять на весілля до Соні Кей і розважатимуть близько 85 гостей. Скільки людей буде зі сторони твого чоловіка? 25, а може і 30. Ну так сталося, що ми в нас велика родина. Це класно, це супер. Звісно, на весілля Соня запросила і улюблену тітоньку Софію Ротару, яка майбутнього зятя ще не бачила. Вони познайомляться на весіллі, тому що в них своє життя, свої турботи. Я вже готую їм відсилати приголосики, тому він з ними там і познайомиться. А якими будуть ті приголосики, Соня Кей теж уперше показала лише нам. Відомо, що на них зображений логотип з абревіатурою «СО». Це моє і його ім'я. Тобто догадуєтесь, яке в нього Олег. Не знаю, все може бути. Ну а тепер головне питання. Який бюджет такого зіркового весілля? Бюджет весілля максимум – це 100 тисяч доларів. Ну, а хто платить за свято? Платимо ми пополам, батьки і ми з нареченим. Весілля на носі, а сукні у Соні все ще немає. Що ж, аби пришвидшити процес, допоможемо їй з вибором. Ведемо співачку до елітного весільного салону. Боже, як тут гарно! Це ж просто дівочий рай. Це для мене такий великий страх, насправді, тому що я страшенно переживаю. Це дуже такий момент, що в мене аж мурашки йдуть по шкірі. Від кількості краси справді очі розбігаються. Давай щось приміряємо. Дуже хочу побачити весільний сукень. Я дуже хочу сукеньку. Берем. Сіла ідеально. Я на межі, щоб заплакати. Блін, ну я не знаю, ну мені страшенно подобається. Я хотіла бути принцесою і... Почуваєшся принцесою? Почуваюся принцесою. Ще пак, коштує ця сукня більше як 300 тисяч гривень. Ціна цієї сукні, вона така королівська. Який у тебе бюджет? У мене бюджет десь 6-8 тисяч доларів. Я не знаю, чи я вписуюсь, але... Не вписуєшся. Подивімося, які ще є варіанти. Ти готова? Я готова. Але ця сукня не надто потішила співачку. Але трішечки ці візеруночки, мене це не той варіант. Давай ще дивитися. І, вочевидь, саме третя спроба виявилася, як то кажуть, у яблучко. Помітили? У цій досить відвертій сукні у Соні навіть хода змінилася. Я навіть себе уявляю, як я йду до алтаря в цій сукні. Я б купила дві, але так не можна. Ми не заздримо Соні. Вибір стоїть нелегкий і дуже відповідальний, адже треба вразити усіх. І гостей, і нареченого. Я думаю, що треба виспатись, поїхати додому і подумати про свій вибір, тому що зараз я точно не можу сказати, що я виберу. Та ні Соня, ні наша знімальна група навіть уявити не могли, яка трагедія станеться через кілька днів після цього. Зранку 24 березня несподівано з життя пішов батько співачки Сергій Хлябич. Чоловік не мав проблем зі здоров'ям, не жалівся на погане самопочуття. Тож для усієї родини його швидка смерть стала неймовірним шоком. Соня й досі не може оговтатися від важкої втрати. Адже саме батько був для неї найріднішою людиною. Він першим повірив у співочий талант донечки і допомагав їй із розвитком кар'єри. Невже весілля, до якого так довго готувалися, доведеться перенести? Соня каже, свято відбудеться навіть за таких умов. Тато дуже цього хотів. І він радітиме за неї. Щоправда, уже з небес.